Я гадаю, саме ти радий чути мій голос і, власне, радий тому, що на моєму каналі з'явилося ще одне відео, присвячене проекту Injective. І сьогодні буде воно також особливе і корисне саме для тебе. Сьогодні я хочу вам, власне, нагадати про те, як перейти від Solana до Injective з допомогою Phantom. Цікаво? Я впевнений. Отож, дізнавайтеся, як підключитися до інжектів із Solana з допомогою Phantom. Це відео навчить вас, як з'єднати Sol від Solana до інжектів з допомогою вашого гаманця Phantom. Ну що ж, поїхали! Так, друзі, і саме так, ми сьогодні бріджанемо Solana до інжектів з допомогою Phantom. Отож, цей посібник містить покрок в інструкції, як перейти на інжектів з Solana, тобто гайд буде 100% корисним, власне, для тебе і не тільки. Отож, для цього нам знадобиться перше – це гаманець Petamask, друге – це гаманець Injective, третє – це гаманець Phantom. І остання дія, яка нам потрібна – це сол у вашому гаманці Phantom. Отож, поїхали! Перше, переходимо, як завжди, на сайт Hub Injective Network. Друге, натискаємо Confirm. Ой, пробачте, Connect. Тобто підключитися. Наступне, тиснемо MetaMask, нічого складного, все практично повторюється, практично, але не настільки. Після підключення натискаємо Bridge. Далі нам потрібно обрати Solana власне у випадаючому меню. Ось так появилося. Наступне, з'являється спливаюче вікно з проханням підключитися до Phantom гаманця. Це також є. Далі вводимо суму SOL, яку ми хочемо перевести, і власне ви хочете перевести Solana на інжектів. І так, ну нехай буде пару центів. Натискаємо, власне, Transfer Now, тобто переказати зараз. Далі тиснемо підтвердити і тиснемо вивести кошти. Є. Окей, далі що нам потрібно? Далі нам з вами потрібно підписатися, тобто натиснути click sign to confirm the transaction. Тобто натискаємо підписати, щоб підтвердити нашу транзакцію. І останнє, що нам потрібно, це натиснути wallet, щоб переглянути активи, які були переведені. Начебто все. Як бачите, це відео значно зайняло в нас менше часу, адже дія не складна, але знову ж таки у багатьох виникає із ним, із цією дією дуже багато проблем. Я тому тут, аби вирішити всі ваші проблеми. Отож, це відео носить виключно інформаційний характер і є і не є власне фінансовою або інвестиційною порадою. Інформація, що міститься в цьому відео, є актуальною на момент безумовної публікації. А щоб дізнатися більше про інжектів, про його переваги, власне, про його технології, про його ідеї, про команду, що потрібно? Правильно, це підписатися на всі соціальні мережі проекту інжектів, після чого тиснути вподобайку на моєму відео і залишатися з нами, адже попереду нас чекає велика подорож під назвою інжектів. Ну що ж, бувайте!